Природна аномалія на Закарпатті. Найдовшу в Європі Ужгородську липову алею заполонили мільйони комах. Стовбури та гілки усіх дерев тут рясно вкриті клопами-солдатиками. Городяни забили на сполох, бо вигляд лип, обліплених мільйонами дрібних твердокрилих жучків, наганяє страх. Колонія солдатиків проснулися і з'явилися взимку на деревах майже на 4 місяці раніше, ніж зазвичай. І все через різке потепління і сонячну погоду. В Ужгороді природна аномалія. Через теплу та вологу погоду найдовше в Європі липову алею заполонили мільйони комах. Стовбури та гілки рясно обліплені клопами-солдатиками. Городяни такої кількості жучків на деревах ще не бачили. Явище людей дивує і навіть лякає. Я такого не бачила. Буваю тут кожну зиму, і не тільки зиму, але таких жучків і в такому кількості не бачила. Це дуже дивно, то, що в лютому місяці це все природа взагалі дивує всіх, напевно, кожен рік все більше і більше. Тобто ми, в принципі, очікуємо зиму десь в березні. Так що це нас засипе снігом, тобто вже такі аномальні якісь явища зовсім незрозумілі. А літо, значить, має бути взагалі якесь мега-аномальне. Клопів солдатиків на 4 місяці раніше розбудила тепла ужгородська зима, пояснюють науковці. Мільйони комах вилізли з-під землі і опалого листя, бо у січні сонце добре прогріло ґрунт і кору на деревах. Зазвичай солдатики з'являються навесні у квітні-травні. Ці клопи відчули тепло, тобто сонце достатньо прогріло стовбури дерев і вони виповзли. Клопи збираються переважно на освітлених поверхнях стовбура. Збираються масово. Клопи-солдатики малорухливі, ці комахи безкрилі і тому лише повзають. Живуть один рік. Селяться солдатики колоніями. Є вони в Євразії та Америці. Ці клопи є шкідниками, вважаються шкідниками, пошкоджують насіння тієї ж липи, мальвових рослин, зернових культур. Клопи-солдатики висмоктують з рослин сік і живляться ним. Місцеві науковці впевнені, комахи липам не зашкодять. Навпаки, можуть загинути самі. Якщо вдарять морози, клопи замерзнуть. Світлана Кобиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV.